На Донецькому та Луганському напрямках українські захисники продовжують боронити нашу землю. Завдяки умілим діям та майстерності військовослужбовців. Угрупування об'єднаних сил протягом поточної доби було успішно відбито вісім атак ворога. Наші воїни завдали втрат російським окупантам. Зокрема, українські захисники знищили чотири танки: вісім одиниць броньованої та сім одиниць автомобільної техніки противника. Підрозділи протиповітряної оборони в небі українського Донбасу збили один літак, один вертоліт, чотири безпілотних літальних апарати та три крилатих ракети ворога. Українські військовослужбовці продовжують мужньо та героїчно стримувати навалу агресора разом до перемоги.